Вони вбивали наших вояків на фронті, коригували артилерію під час обстрілів Маріуполя, коли загинули мирні, здавали росіянам місце розташування наших спецпризначенців. Такі собі зрадники і яничари. Їх ловлять наші контррозвідники, а суди чомусь випускають. 80% таких справ закінчуються виправдувальними вироками для убивць. Чому так, з'ясовував Дмитро Мороз. Коли я суддя ухвалила задовольнити заяву судді розсуждай про самоліки та передати провадження до канцелярії суду для визначення іншого члена колегії суддів. Це про Миколу Бутрименка, того самого фермера з Донеччини, який навів бойовиків на групу українських сил спецоперації влітку 2014 року. Внаслідок нерівного бою 29 липня загинули 10, потрапили в полон 5, і ще 4 з важкими боями виходили з оточення до своїх. На рішення судді Расуждая вплинуло те, що його родичі на окупованій території боїться за їхню безпеку. Програмою автоматизовано, визначено суддю Расуждая. Ми не можемо визначати, як ви ставите питання, що він переміщена особа чи не переміщена особа. Це тільки вирішується в порядку процесуальному шляхом самовідводу. Цілком імовірно, що Бутрименко може поповнити список колаборантів та зрадників українського народу, які так чи інакше вийшли на волю протягом останніх кількох років. Зокрема, з СІЗО вийшов, наприклад, соратник Януковича Олександр Єфремов, екс-міністр охорони здоров'я Криму Петро Михальчевський, коригувальник обстрілу Маріуполя у січні 2015 року Валерій Кирсанов, на совісті якого 29 загиблих маріупольців. Більшість з них опинилися на волі через рішення Конституційного суду України, який 25 червня встановив звинувачення у державній зраді не настільки тяжке, аби отримати людину за ґратами. Деяким допоміг уникнути тюрми закон Савченко, за яким рік у СІЗО рахується двома у тюрмі. Але головною частиною провалу справ правозахисників вважають байдужість громадськості. Навіть по тому самому Єфремову, здавалось би, ну куди вже резонансніша справа. На нього були журналісти тільки там на першому засіданні, і потім, уже коли в Києві слухалася апеляція на міру запобіжного заходу. А власне, весь процес, там було вже понад, по-моєму, 200 засідань в цьому процесі. Допитано 83 свідки, взагалі ніхто не висвітлював. На сьогодні таких справ у судах понад 2000. Як правило, слухання тягнуться роками, часто змінюється місце та дата засідань, склад суддівської колегії. Все це виснажує суспільство та притупляє увагу медіа. В тиші порожніх залів виносяться рішення, вигідні скоріше підсудним, а непрофесійність доказової бази доводить кожний такий розгляд до сумного, але логічного фіналу, каже правозахисниця. На жаль, уже зараз більшість цих шансів змарновано, тому що в суди потрапили дуже неякісні розслідування. І іноді, коли судді виносять такі рішення непопулярні, да, там по виправданню чи по м'якому вироку там, бойовикам, то це не стільки навіть залежить від суддів. На запити спецкору до Генеральної прокуратури розтлумачити нам хід слідства у справах терористів та державних зрадників відповіді ми так і не отримали. Виходить до нарадчої кімнати. Дмитро Мороз, Дмитро Панасенко, спецкор 2+2.